Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Зоря, Дніпро-1 та Динамо перемагають. Суддівський треш. Шахтар втрачає очки. Суддівський треш. Боротьба за виживання лише загострюється. І знову суддівський треш. У цьому відео поговоримо про все, що відбулося у 25-му турі. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube-канал, якщо цього ще не зробили. Ну, а наш партнер Фавбет підтримуємо український футбол. І також, друзі, закликаю вас долучатись до допомоги Збройним силам України. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування, аби оператори наших безпілотників могли ще більш високоточними наведеннями вогню знищувати окупантів на нашій землі. Тож обов'язково скануйте QR-код та долучайтесь. Одним із перших матчів у турі був поєдинок претендента на чемпіонство. Дніпро-1 грав проти Чорноморця, який навесні виглядає напрочуд симпатично. Усі головні події команди приберегли на другий тайм. Спочатку на 54-й хвилині, але Фіренко вивів вперед одеситів. Далі почався хаос. Назаренко зрівняв рахунок після асисту Добика. Після цього Дмитро Панчишин за ось цей фол призначив пенальті для Дніпра-1. Але Довбик його не реалізував. Втім, дніпряни все-таки здобули перемогу. Довбик нарешті забив із гри. Дніпро-1 здобув перемогу, але вже який тур поспіль ми говоримо про суддівський треш. Надто багато якихось абсолютно дивних рішень. Спершу неочевидні пенальті на користь Дніпра-1, потім очевидні непризначені пенальті у ворота Дніпра-1. Після цього незарахований м'яч у ворота Шахтаря. Зараз знову цирк із пенальті. Зупиніть вже нарешті це порочне коло. Температура по палаті і так зашкалює. Артем Довбик забив вже 21-й м'яч у цьому чемпіонаті. Рекорд хітаряна все ближче. Перемога над Чорноморцем стала особливою для напарника Артема Довбика по Дніпру-1 Олександра Піхальонка, який у день матчу святкував свій 26-й день народження. Тож після цього поєдинку у Піхальонка був подвійний привід для радощів. Так, подвійне свято. По-перше, дякую команді за те, що вони подарували перемогу таку важливу. По-друге, ми дуже сьогодні провели дуже гарний матч і вирвали перемогу. Після перемоги іменинний торт смакує по-особливому? Так, звісно. Згоден. З днем рождения! А ну, это не забудь. Якщо брати, повертатися до гри, наскільки важко було відіграватись? Ну, було дуже важко, тому що суперник нічого майже не створив. Там єдиний момент, який в них був, це в першому таймі Авагімян пробивав, Рибак порирував, а в другому таймі простий винос м'яча, або це передача була, і їхній полузащитник виходив один на один з нашим Рибаком і забив. Ну, таке. А по-друге, дуже добре, що ми забили швидкий гол і зрівняли рахунок, а потім вже додавили. В паралельному матчі відбувалася битва на дні. Металіст приймав ФК Львів. Обидві команди могли похизуватись жахливими серіями без перемог. Львів програв 7 турів поспіль. Металіст не вигравав 17 матчів. Перший тайм виглядав цілком логічно жахливо, як і команди по ходу сезону. Але так само, як в Одесі, цікавіше стало по перерві. Вже на другій хвилині цікавий момент. М'яч влучає в паті, але куди саме, в руку чи в корпус, можливості розгледіти епізод детально не було. Іванов пенальті не призначив. За декілька хвилин після цього хорошу контратаку провів металіст. Рядун отримав пас від Багачанського, увірвався до штрафного, обіграв воротаря і намагався повернути Багачанському під удар. Але захисники вибили м'яч на кутовий. І одразу ще один суперечливий епізод. М'яч після цього ж таки кутового застрягає у штрафному майданчику Львова. Прядун пробиває і влучає в руку Сімініну. Але Іванов знову ігнорує момент. М'яч справді влучає в руку захисника Львова. Хоч між футболістами була мінімальна відстань і положення руки Сімініна було близьке до природнього. Та на цьому треш не закінчився.
Єрмолов забирає м'яч після навісу у штрафний майданчик і готується вибивати вперед. Суперник йому заважає це зробити, через що воротар металіста вискочив за межі штрафного майданчика. І воно фіксує фол, але на користь Львова. На 78-й хвилині стався вирішальний момент матчу. Харків'яни розігнали контратаку від власних воріт. Картушов дочекався підтримки Наумця, а той далі покотив Придуну. Форвард металіста не схибив. 1-0. На останній хвилині все той же Придун міг робити дубль, але не реалізував вихід віч-навіч. Нападнику вже ніхто не заважав, але сил для точного удару забракло. 1-0 на користь металіста. Перица Огнєнович нарешті перемагає, а Львів все глибше занурюється на дно. Свій матч у неділю проводив і Шахтар. На гірників чекав дуже складний виїзд проти Олександрії. Вже на 9-й хвилині команда Ротаня повела у рахунку завдяки голу Михайленка. Перший тайм олександрійці витримали на рівних із гірниками. По перерві Шахтар атакував акцентованіше і значно частіше бив по воротах. Знову рятівним джокером для команди Ювічевича став Келсі. Хоча нападник вийшов ще до перерви замість Трауре, Келсі забив на 75-й хвилині. На більше у Шахтаря не вистачило часу і сил. 1-1 – нічия, яка точно на користь Дніпра 1. Але Ігор Ювічевич по-філософськи прокоментував втрату очок. Реалізація – це стан креативності і концентрації, спокою, психологічної рівноваги і зрозуміючи моменту, в якому знаходишся. Я можу прекрасно розуміти з точки зору тренера і вже майже 50 років, як почуває себе пацани, коли б'єшся за чемпіонство, останні 5 турів до кінця, коли треба останній удар спокійно робити, на відміну від того, коли ми почали свій шлях на початку, знаєте, і прекрасно і розумієте, і згадаєте, наскільки це легше було і забивати, і по 7, і по 6, і по 5, коли немає настільки відповідальності. Я можу це зрозуміти, але я можу їм сказати, що це є привілегій проходити через такий стрес, через такі відповідальні гри, і що ще лишилося 5 фіналів для нас, в яким ускладнили сьогодні з результатом, але все у наших руках. І виграючи все, ми можемо виконати нашу мрію. Так що по грі, думаю, що мала бути перемога. З одного удару вони повели в рахунку і дало їм трошки спокою грати по рахунку, але ми вистояли, ми зробили все можливе, щоб виграти сьогоднішній поєдинок. І багато моментів, і кутових, і інтенсивності, і хороші комбінаторики, і акції, але не повезло з реалізацією. А тут претензії до команди немає, крім того горкого смаку, що втратили 2 очка на відміну від Дніпра, який досконало робить свою роботу по ігрі і навколо ігри досконало у всіх сегментах працюють. Так що є команда, яка не втрачає свої очки, і ми це бачимо. І поважаємо. Динамо матчем у Кривому Розі відкрило понеділковий ігровий день. У киян повернувся до старту Денис Попов, який не грав в основі після матчу проти Руха. На виїзді у новому році Динамо ще не програвало. І матч з Кривбасом продовжив цю тенденцію. Команда Луческо-Шовковського, як і декілька днів тому, здобула мінімальну перемогу. Гол на рахунку Попова, який своїм святкуванням із пальцем біля губ передав привіт критикам. 3 матчі, 3 перемоги. Так поки що грає Динамо із виконуючим обов'язків головного тренера Олександром Шовковським. Ще один претендент на виліт цього туру грав на Закарпатті. Минай переймав Ворсклу, яка потерпає від кадрових проблем. На гру проти Минаю у Віктора Скрипника було лише 6 гравців в запасі. Одним із них був голкіпер. Ворскла була і залишається супернестабільною. Відібрати очки у Динамо та Дніпра 1 і програти Минаю – така реальність для команди Скрипника. Минай забив обидва м'ячі у компенсований до таймів час. До перерви забив Петько, а наприкінці гри Твердохліб встановив остаточний результат – 2-0 на користь Миная. Знову програв у футбол Верес. Команда Вірта вдома поступилася 0-1 Колосу. В домашніх матчах рівняни просто зачарована команда. Тільки одна перемога на власному полі за весь сезон. Поразка від Колоса і перемога Минає відкинули Верес в зону стикових матчів за виліт. Розпач Юрія Вірта відчувався у кожному слові на прес-конференції. Що стосується гри, звичайно, починати так матч безвідповідально ми не маємо права. Тому що такі голи, як ми пропускаємо, як ми сьогодні пропустили, це просто рівень ДЮСШ Ю-10. От Ю-10.
Це футболісти, яким по 30 років, які вже досвідчені, які грають. І так помилятися, дарити просто голи забиті, а потім, звичайно, прикладати скільки зусиль, щоб відігратися. Ну, це важко, важко розраховувати, тому що у нас багато ігор, ми починаємо постійно з пропущеного на перші хвилини. Вроді би налаштовуємо футболістів, і футболісти це прекрасно розуміють, але в нас багато матчів, де на перших там, 10 хвилин, 15 ми завжди пропускаємо, ми починаємо. Тому ну, великі претензії, звичайно, до захисників. Подарки ми не маємо права давати. Звичайно, потім багато зусиль атакуємо, питаємо зрівняти цей рахунок і десь пішемо, зрозуміло. І тут досвідчена команда, тут середній вік сьогодні вийшов, там, напевно, років 30. Вони знають, як грати, і дуже важко скрити таку насичену оборону. І тому оголялися, і вони проводили свої контратаки. Ну і в нас були моменти, все-таки реалізація, хотілося б, щоб доводимо атаки до ударів, ну точності сьогодні точно не бракувало нам. Ну таке, все-таки і на футболістів давить, видно, що таке скованість на домашньому стадіоні вона є. Один із найпринциповіших матчів туру відбувся у Львові. Рух проти Інгульця. Відкритий конфлікт між власниками клубу додавав емоцій поєдинку. Тим паче Рух не вигравав 8 турів і після перемоги металіста впав на 15-те місце. Тому команда Пономарьова почала активно і свою активність втілила у забитий м'яч на 14-й хвилині. Хомчук ірвався до штрафного, пробив. Білик з ударом впорався, але не мав шансів під час добивання Соломона. 1-0 на старті гри, і лише подивіться на цю радість лави запасних Руха. На початку другого тайму Соломон віддячив Климчуку. Вінгри львів'ян віддав ідеальний навіс, а нападник Руха подвоїв перевагу рахунку. Найкращий і найяскравіший момент для голу був Вінгульця наприкінці гри. Запорожець подав до штрафного Руха. Марусич продовжив політ м'яча і Сітало пробив ударом через себе, але не влучив у площину. А на п'ятій компенсованій хвилині Рух остаточно добив суперника. Климчук і Квасниця вдвох вибігли в контратаку. І Климчук оформив дубль. 3-0 – яскрава і впевнена перемога Руха над принциповим суперником. Зоря закривала тур і зробила це дуже яскраво. Луганці грали без дискваліфікованих Імерекова і Брашка. Але й без них знайшлося, кому використовувати стандарти. Вже на 7-й хвилині кутовий гол конвертував Шахов. Євген вдало підставився під простріл від Снурніцина. Цікаво, що перший удар в моменті з голом був від Гереро. Панамець знову дуже хотів забити. Настільки, що всередині тайму двічі за хвилину пробивав по воротах Сидоренка. З першим ударом голкіпер впорався, а другий пройшов над воротами. Ще одна атака Зорі, яка заслуговує на увагу, особливо завдяки геніально ефектному пасу п'ятої від Булеці. Будко трохи підпсував красу, не зміг переграти Сидоренка. Далі знову шанс Гереро. Антюх вивів нападника на відмінну позицію, але знову переможцем епізоду став голкіпер металіста 19-25. Найкращий момент всього матчу харків'яни мали наприкінці першого тайму. Сапутін помилився на виході і 17-річний нападник команди Едмара Островський міг забити у своєму першому матчі в основі, але Зорю врятувала поперечка. Одразу на старті другого тайму Зоря забила вдруге. Жахлива передача Мартинюка, Русин відбирає м'яч, сам ривається до штрафного і сам забиває. 2-0. За декілька хвилин команда Ван Левена створила ще один шедевр. Батагов протягнув м'яч в глибину чужої половини поля. Віддав на Гереро, той в дотик обігрався з Булецею, прибрав Мартинюка і забив третій м'яч у ворота металіста 19-25. Відіграти хоча б один м'яч команда Едмара могла під кінець гри, але Курило ударом головою після подачі з кутового не переграв Сапутіна. 3-0. Зоря здобуває п'яту поспіль перемогу у чемпіонаті і продовжує боротьбу за зону Ліги чемпіонів. Ще раз пригадаємо усі результати туру. Головні несподіванки – це втрата очок Шахтарем і поразка Ворскли у грі проти Минає. Значимо також чергову невдачу Вереса і перемогу Динамо. Так само нарешті перемогли Металіст і Рух, чим ще більше оживили боротьбу за виживання. Після 25 турів інтрига присутня в усіх частинах турнірної таблиці. Шахтар після втрати очок дав шанс Дніпру-1 себе наздогнати. Вичікує на третьому місці свого шансу і Зоря.
Останнє єврокубкове місце поки що займає Олександрія, але команда Ротаня вже втратила дуже багато балів навесні і може ще підпустити конкурентів. Ну а внизу просто різня. Тільки 5 очок між командами із 9 по 15 місце. Тільки Львів у цій компанії виглядає безнадійно. Тож, друзі, пишіть у коментарях, яка команда вас у цьому турі здивувала найбільше і на кого ви ставите у чемпіонській боротьбі цього сезону. Ну, а наш партнер – компанія «Фавбет». Підтримуємо український футбол. Друзі, а вас закликаємо підтримувати українську армію. Скануйте QR-код, який бачите в куті екрану. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Надзвичайно важливі ці автівки для наших Збройних сил, тож давайте якомога швидше допоможемо закрити цей збір. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.